Зараз ми повертаємось до нашого експерименту. Скільки можна зекономити, якщо відмовитись від поліетилену і пластику? І хто може завадити вам у цьому? Дивіться. Замість кульків – екоторбинки. Замість одного сміттєвого відра – 4 коробки під скло, папір, пластик і залишки їжі. Дві родини з міста і селища впродовж місяця змінюють своє ставлення до сміття та рахують, скільки можна зекономити на відходах. Там, дивись, може вже і сотню, а може і більше заощадили. Заощаджені та зароблені на смітті гроші збирають у свої скарбнички, а те, як вони звикають до нового стилю життя, знімають на відео. Що з того вийшло? Дивіться. І розпочинаємо експеримент з першої екозакупівлі. Прямо зараз колесники вирушають до магазину. Будемо покупати все без пакетиків. Спочатку заглядають до овочевого відділу. Товар складають у свої екоторбинки. Дуже удобно. Відклеїли і новий приклеїли стікер на наступний раз. Далі рушають по крупи. Кладуть у свій кошик пакети гречки і рису. Саме такі вони зазвичай купують. Але перед тим, як іти до каси, вирішили подивитись, скільки коштують крупи того ж виробника, але на вагу. І дуже здивувались, наскільки вони дешевші. Посмотри, по чому гречка. По 13,73. А це 27. Несі назад її. Гріз теж забирай. М'ясо на вагу теж дешевше, ніж в упаковці, помічає пані Тетяна. Кілограм курячої грудки – 100 гривень, а розфасоване – 129. На кожному кілограмі ми зекономили з тобою майже 30 гривень. Скільки ж загалом вийшло заощадити колесникам, купуючи за таким принципом продукти цілий місяць, дізнаємося зовсім скоро. А зараз рушаємо до Львова, де на свої перші закупи без пластику і поліетилену ідуть Оля з Василем. Чоловік завжди брав таровані яблука, каже, так зручніше. Взяв із полиці і не треба зважувати. Але нині вони порівняли вартість фасованих яблук того самого сорту з тими, що на вагу, і були шоковані, скільки весь час вони переплачували. Тут виходить в районі 6 з копійками, а тут вже аж 11 гривень. То економія 4 гривні. Василь з Олею беруть на вагу цукор і теж економлять 3 гривні, бо на розсип 13 гривень за кілограм, а в упаковці 16. Сосиски теж збиралися брати у свій судочок, але... На жаль, сосиски відтаровані вже, і ми не можемо зважити наш товар. А от і перші перепони. Виявляється, не всі продукти можна купити у свою тару. До речі, в колесників теж не все вийшло купити на вагу без упаковок і пакетиків. Але це не єдина проблема, з якою родина зіштовхнулася, намагаючись економити на смітті. Вже на п'ятий день експерименту Сашко приніс додому пакет, який купив у супермаркеті, бо забув вдома екоторбинку. Ну, мог зекономити пару-тройку гривень на пакеті, але сьогодні не вийшло. А от Василь з родини Балтрунасів, коли забув узяти в магазині екоторбинку, всю дорогу ніс свої покупки в руках, щоб не брати кулька. Експеримент так експеримент. Забув сумочку вдома, несу продукти в руках. Отак буває. Та одним із найскладніших завдань для обох родин стало сортувати сміття, щоб позбутися звички викидати усі відходи в один контейнер. Зазвичай ти знаходишся на кухні і пляшку чи папір викидаєш його в загальне сміття. Замість того, щоб піти у виділене місце, у нас це на балконі. Обидві родини попередньо вивчили правила сортування сміття в інтернеті, що пластикові пляшки потрібно стискати, аби займали менше місця, і відкручувати кришечки, їх здавати окремо. А скляну баночку чи пакет з-під молока треба мити, бо потім можуть не прийняти, як вторсировину. І я, в принципі, не знаю, наскільки я якісно то можу помити. Та от чого не очікували ні колесники, ні балтрунаси, що найскладніше випробування їх чекатиме у фіналі експерименту. Незручно вже взагалі. Далі ви дізнаєтесь, чому на молочних продуктах можна заощадити більше, ніж на гречці. То є сміття, дуже дороге сміття. Ми порахуємо, скільки грошей зібрали у свої скарбнички обидві родини завдяки відмові від пластикових упаковок і поліетиленових пакетів. І скільки їм вдалося заробити на своєму смітті. Ура, ми все зробили. Дочекайтеся фіналу експерименту, щоб знати, як правильно сортувати відходи, аби отримати за них реальні гроші. Не пропустіть. Отаке воно, екологічно свідоме життя. Але бачимо, що найбільш просунуті українці, які хочуть сортувати сміття і не хочуть засмічувати Україну, вони стикаються з певними перепонами.
Наразі я не зустрічала, принаймні в Києві, супермаркети, де б на касі мені зробили зауваження, але або б не захотіли мені продати товар в моїй упаковці. І щодо пакування. 27 березня Європарламент проголосував заборону щодо 10 пластиків одноразового призначення, такі як, наприклад, соломинки. Від них легко відмовитись, якщо ми кажемо про бари, кафе, ресторани. Або, наприклад, відмова від паличок для вушні палички, тому що їх можна зробити, наприклад, на картоні або дерев'яній основі. Чому це відбулося? Тому що коли проаналізували і провели дослідження до того, яке сміття потрапляє до світового океану і яке сміття попадає до вже вод європейських, зрозуміло, що вони є основним забрудником.